14 грудня в Україні вшановують героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Події, які сталися 35 років тому і досі залишаються у серці кожного. Більше ніж півсотні ліквідаторів зібралося сьогодні у великому залі Смілянського будинку Рад, щоб пригадати ті страшні часи. Повернув спогадами у ті дні фільм «Опромінене мистецтво». Його створив творчий колектив міського будинку культури. За свідченнями очевидців, артисти, працівники культури лікували душу тих, хто чужу кров не пролив, а своєї не пошкодував. Зі словами щирої подяки звернувся до усіх присутніх перший заступник міського голови Олександр Лисенко. Дозвольте мені за дорученням міського голови, всієї виконавчої влади, подякувати вам всім за той героїзм, який ви проявили 35 років назад, захищаючи життя інших людей ціною власного життя. Хочеться подякувати вам за все, що ви зробили для нас, для підростаючого покоління. Хочу побажати вам здоров'я, довгих років життя, наснаги і всіх земних благ. Дякую вам за все. Грамоти та медалі «Захисник вітчизни» були вручені Мирославу Товкачу і Олександру Совієнку, а також посмертно був нагороджений Анатолій Ратушний. Його пам'ять вшанували хвилиною мовчання. У своїй промові голова Смілянської міськрайонної громадської організації «Чорнобиль» Валерій Демченко висловив декілька пропозицій щодо вшанування смілян, що по праву звуться ліквідаторами. 14 грудня 2006 року президент України за ініціативи громадських організацій України чорнобильських видав указ про день вшанування учасників ліквідації аварії. Так в цьому році співпало, що ми відмічаємо 35-ту річницю і 15-ту річницю вшанування учасників ліквідації аварії. 35 років з точки зору історії – це не дуже великий час, з точки зору людського життя – це фактично прожите життя, це нове покоління, яке прийшло і приходить, і ми раді тому, що є. Але сьогодні такий день, що ми повинні, перш за все, пам'ятати тих, хто ті страшні дні приймав участь в ліквідації наслідків аварії. Те, що ми з вами зробили, це було, є і буде подвигом в ім'я людства. Скільки б часу не пройшло, скільки б нічого не помінялось, оцінка тільки була і є з таких критеріїв. Мені це, наприклад, дуже сподобалось відеофільм, який зробили наші земляки. І я так виношу зразу з пропозиції, давайте, мабуть, поки ще є з ким робити такі відеофільми, зробимо відеофільм про ліквідаторів Смілянщини, які пам'ятають, які були живими учасниками тих подій, які можуть сказати це слово, і це буде жива історія для Смілянщини, для музеїв, для шкіл, для молоді, для всіх. І враховуючи цей момент, звертаюсь черговий раз, бо звертаємося з 2016 року, з проханням розгляньте, будь ласка, органи місцевого самоврядування тему перейменування вулиць на героїв-чорнобильців. Час іде, влада міняється, тема залишається. Ми підемо в свій час, а пам'ять залишиться. На сьогоднішній день нам вдається знаходити і компроміси, і це влада йде нам на зустріч багатьох питаннях. Хотілося б, що ті тенденції, вчора в нас був великий круглий стіл, ті питання, які піднімалися, все-таки будуть вирішені, є тенденції до вирішення, бажання з боку органів місцевого самоврядування, то хотілося б їм побажати успіху в цьому питанні. Ну, всім нам тут присутнім здоров'я, добробуту,
сподівань. По всій Україні встановлені пам'ятні знаки, які нагадують усім про події, що сколихнули людство у квітні 1986 року. Такий є і у міському парку культури. Представники влади Сміли разом із ліквідаторами після завершення офіційної частини поклали квіти біля цього меморіалу. Всю країну сьогодні об'єднують подвійні почуття – тривоги та скорботи за тими, хто не дожив до сьогоднішнього дня, та радості і надії, що життя продовжується. Дякуємо ліквідаторам.